готуючись до опалювального сезону, ми всі маємо усвідомлювати, що це питання насамперед воєнниці. Люди мають готуватися до того, що через дії агресора, через дії російської армії можуть бути проблеми з опаленням. Пане Юрію, добрий день. Дякую, що погодилися поспілкуватися сьогодні. Тема номер один, яка зараз хвилює більшість українців, всіх українців, це те, як ми зустрінемо опалювальний сезон 22-23. Чи можете ви розказати, наскільки держава, зокрема і НАК «Нафтогаз», готові до зустрічі опалювального сезону? НАК «Нафтогаз України» робить все можливе для того, щоб опалювальний сезон пройшов в умовах повномасштабної війни якомога більш нормально. Що це означає? Ми видобуваємо газ. Мої колеги зараз під кулями в регіонах, де проходять зараз активні бої, на Харківщині, наприклад, вони видобувають газ. Якщо подивитися, наприклад, на результати за 8 місяців цього року, видобуток якраз державними компаніями, Нафтогазом, він скоротився всього ж на 2%. В той час, наприклад, як приватні компанії скоротили видобуток на 11%. А минулого року ми взагалі проломили негативний тренд зниження видобутку, і починаючи з середини літа, ми почали збільшувати видобуток. На заході України ми і зараз збільшуємо видобуток там, де можемо. Ми розуміємо, що більше власного газу, це означає, що у нас є більше шансів спокійно, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни, пройти опалювальний сезон. Скільки взагалі треба газу для того, аби опалювальний сезон пройшов нормально? Давайте до цього дійдемо, бо наші головні ризики – це воєнні ризики. Але я ще наголошу на тому, що крім того, що ми видобуваємо газ, збільшуємо видобуток там, де можна, запускаємо нові свердловини. Нещодавно запустили велику свердловину на Харківщині. Знову ж таки, не так далеко від навіть бойових дій. Крім того, ми готуємо наші підземні сховища газу для того, щоб можна було відбирати з них газ взимку. Але головні ризики для України і головні ризики, які мають люди усвідомлювати і готуватися відповідно, це ризики безпосередньо пов'язані з війною. Наведу конкретний приклад. Перші дні повномасштабної війни Охтирка, яка знаходиться не так далеко від кордону, росіяни спеціально знищують там підприємство теплокомуненерго. І люди залишаються відповідно без опалення. Зараз ми відбудовуємо в Охтирці ТЕЦ. Мало того, ми встановлюємо не тільки новий газовий котел, ми встановлюємо ще новий котел на біомасі, щоб менше залежати від природного газу і менше його випалювати цієї зими, враховуючи дуже високі ціни на газ на європейському ринку. Тому, відповідно, готуючись до опалювального сезону, ми всі маємо усвідомлювати, що це питання насамперед воєнних дій. І люди мають готуватися до того, що через дії агресора, через дії російської армії можуть бути проблеми з опаленням. Як з централізованим опаленням, так і з індивідуальним опаленням. Ми про це кажемо чесно людям, щоб вони могли підготуватися до цього. Ну, проте, як люди мають готуватися, ми ще поговоримо. Я хотів би дізнатися все ж, наскільки держава готова до початку опалювального сезону. І ось одне з моїх запитань було, скільки реально треба нам газу для того, аби опалювальний сезон пройшов більш-менш нормально. Я не кажу, що ідеально, щоб було там пекло в квартирах, так? А скільки потрібно газу? І ще зважаючи на те, що уряд поставив завдання Нафтогазу закачати 19 мільярдів кубів газу до початку опалювального сезону. То цього вистачить, чи ще треба десь брати? Це дуже складно прогнозувати. Ось до чого я веду. Тому, коли, наприклад, держава каже, скільки потрібно газу для проходження опалювального сезону, ми маємо враховувати, і ми це робимо, не один сценарій, а багато сценаріїв.
працює чи не працює Запорізька атомелектростанція, чи є вугілля, чи можна його доставити на ті станції, які працюють на вугіллі, чи є певні проблеми з розподілом газу, як працює система транспортування газу. Ось оці ризики ми намагаємося теж враховувати, але ми маємо розуміти, що дуже складно точно спрогнозувати, що саме станеться на війні цієї зими. І тому люди, не тільки держава, мають готуватися до таких ситуацій, коли навіть якщо є газ в сховищах, є газ в системі, але через пошкодження, наприклад, підприємства Теплокомуненерго, яке виробляє тепло для потім постачання людям, люди не можуть отримати централізоване опалення, і тому вони мають мати якісь інші варіанти, наскільки це можливо, підготувавшись до зими. Газу власного видобутку нам достатньо для того, аби почати опалювальний сезон? Ми продовжуємо видобувати і зараз. Якщо ми подивимося, наприклад, на минулий рік, ми побачимо, що приблизно на 3 мільярди кубометрів газу менше газу державного у порівнянні з потребами населення. Зараз, як я вже зазначав, видобуток впав. У приватних компаній взагалі впав на 11%. У державних компаній всього на 2%, але теж трохи впав. Споживання населенням, якщо ми подивимося на цей вже рік, то воно не впало, воно навіть трохи зросло. Чому? Тому що був холодний березень. Споживання населення дуже сильно залежить від температури, яку теж складно спрогнозувати. Тобто у березні, навіть не дивлячись на те, що тривала вже повномасштабна війна, якщо ми подивимося, населення і напряму, і через підприємство Теплокомуненерго спожили більше газу. Ми бачимо дуже сильне падіння споживання газу в промисловості, приблизно на 50%. Складно прогнозувати, що ми зможемо відновити, що ні, але можна очікувати, що споживання промисловості буде набагато меншим і цієї зими. А ось прогнозувати споживання населенням відносно складно, або принаймні складно закласти значне зменшення споживанням. Хоча і держава на цьому наголошувала, і ми на цьому наголошуємо, що потрібно дуже економно цієї зими особливо ставитися до споживання енергії і, зокрема, газу. Тому що дуже велика є різниця в тарифах. Різниця між, наприклад, тою ціною газу імпортованого, а ми зараз імпортуємо газ, ми зараз закуповуємо газ, щоб його було більше взимку. Так ось ми зараз закуповуємо газ по 2000 доларів, по 1000 доларів, по 1500 доларів. Ціни постійно змінюються. А продаємо газ на внутрішньому ринку, там, якщо перевести, то це менше, ніж 200 доларів. І ще є проблема з неплатежами. Тому є дуже велика різниця в тарифах. І тому людям потрібно дуже обережно, ощадливо ставитися до споживання газу, щоб Україні не потрібно було імпортувати газ, щоб ми могли більше використовувати, покривати свої потреби за рахунок внутрішнього видобутку газу. І принаймні ці кошти не витрачалися назовні. Скільки нині вже закачано в газосховище України газу? Більше 13 мільярдів кубометрів, 13,2 мільярдів кубометрів в сховищі. Скільки ще лишилося? Ну, ви будете ми ще закачаємо... доходити до ось цих 19, які поставив завдання уряд, чи скільки вийде? Ми бачимо зараз, що за поточних тенденцій ми вийдемо на 1 жовтня трохи більше 14 мільярдів кубометрів газу. На 1 листопада ми можемо вийти від 14,4 до 15 мільярдів кубометрів газу. Це те, що реально за поточних тенденцій. Для того, щоб більше було газу в сховищах, для цього уряд має знайти можливість профінансувати цю різницю в тарифах. Про що якраз зазначав. Тобто для того, щоб можна було купувати дорогий імпортований газ, бо більше, ніж там 14-15 мільярдів кубометрів, можна забезпечити тільки за рахунок імпортованого газу. Імпортований газ дуже дорогий. Нема проблеми піти і купити газ по 2-3 тисячі доларів на європейському ринку. І привезти цей газ теж проблеми немає. Проблема полягає в тому, що коли ми купуємо газ по 2-3 тисячі доларів, ми маємо продавати його по 200 доларів і ще не отримуємо відповідно кошти за проданий газ. Ось в чому проблема.
Держава прийняла закон, який каже про те, що тарифи не мають підвищуватися для населення. І що держава буде з державного бюджету, зі спецфонду державного бюджету компенсувати споживачам, не нам навіть, споживачам компенсувати фактично цю різницю в тарифах. Це просто ці непрямі субсидії, вони йдуть не прямо через споживачів, вони йдуть ці субсидії споживачам через Нафтогаз. Тобто Нафтогаз в даному випадку це просто інструмент для держави надавати такі непрямі субсидії споживачам. Але держава має компенсовувати оцю різницю в тарифах. І це складне питання для держави. Ми маємо розуміти, наскільки це складне завдання для уряду забезпечити компенсацію цієї різниці в тарифах. Тобто, щоб зараз ми могли додатково купувати імпортований газ, хтось має компенсовувати різницю між ціною імпортованого газу і ціною продажу цього газу українським споживачам, яка є в 10-15 разів нижчою. Хто це? Це уряд. Уряд має брати ці кошти де? Законом передбачений спецфонд, куди мають залучатися кошти від міжнародних партнерів. Тобто уряд має залучати кошти від міжнародних партнерів. Це складна задача. В інтерв'ю The Guardian ви сказали, що опалювальний сезон настане пізніше і закінчиться раніше. Пізніше і раніше – це коли? Чи можете ви сказати? Залежить від температури, все одно є певні нормативи, і ми розуміємо, що, наприклад, буде дуже холодно, то він може початися теоретично і раніше. Але зазвичай старт опалювального сезону от, в минулі роки був 15 жовтня і закінчувався 15 квітня. Це так, от, дуже так посередковано. Але це залежало від температури повітря, коли середньодобова температура тримається протягом 3 днів не вище 8 градусів тепла. Цього року буде інакше чи так само? Ну, по-перше, ми маємо зазначити, що в різних Україна це велика країна за територією. І у Львові, наприклад, і там в Луганську різна температура, наприклад, у жовтні. Тому там з досвіду, навіть минулого року, десь починався опалювальний сезон у листопаді, десь починався на там середині жовтня. Але цього року ми розуміємо, і багато таких свідомих мерів вже кажуть, що вони будуть робити все можливе в межах норм, але все ж таки, щоб пізніше почати опалювальний сезон і раніше його закінчити. Ми особисто, як Нафтогаз, виступаємо навіть за перегляд норм. Ми розуміємо, що є санітарні норми, ми розуміємо, що вони обґрунтовані, але зараз війна, і ми розуміємо, що для того, щоб більше було можливостей підстраховувати людей в ситуаціях, коли взимку, наприклад, не вистачає тепла або газу, нам потрібно економити його тоді, коли це не критично. Тобто, якщо це жовтень, навіть якщо це там 3 дні мінус 8 вночі, да? Але, наприклад, ми розуміємо, що є сонечко і, в принципі, там нормальна температура в день, там, де це можна, потрібно починати опалювальний сезон пізніше. Особливо враховуючи, знову ж таки, і люди мають це усвідомлювати, держава зробила мораторій на підвищення ціни тарифів. Ми розуміємо, що в Європі ціни в 10-15, іноді вище, разів більше, ніж в Україні. В багатьох країнах Європи обмежують споживання. Кажуть, наприклад, там, ви не можете, навіть якщо є гроші, мати більшу температуру в приміщеннях. Приймаються рішення, щоб починати опалювальний сезон пізніше. Тому, знову ж таки, це державна політика, це не Нафтогаз вирішує. Ми компанія, яка видобуває газ, забезпечує надійне функціонування всієї інфраструктури. Ми не приймаємо політичні рішення. Але ми закликаємо людей, закликаємо громади, мерів свідомо ставитися до ощадливого споживання газу. Ви сказали, що ви виступаєте за перегляд норм, температурних норм в приміщеннях, тож якої температури треба чекати цієї зими в помешканнях українців? Ну, норми поки не переглядалися, да? Норма там 18 градусів, так? Але не нижче 18 градусів, не нижче 18, так, норма. Але це теж залежить, до речі, від того, наскільки є ефективними, ну, термоефективними приміщення. І головна проблема якраз там, де дуже старі занедбані приміщення, і відповідно теплоносій подається таким чином, що має бути температура 18 градусів, але насправді температура є набагато нижчою. В цьому є проблема. Це проблема в тому, що в нас не модернізувалася вся інфраструктура центрального опалення, що вона є застарілою. Чи радили б ви населенню купляти буржуйки і газові балони
для того, аби не змерзти цієї зими? Чесно кажучи, раджу, особливо якщо це приватні будинки, наприклад, бо я переживав це в реальних ситуаціях там цього березня, коли там я керую всім цим всією цією системою, і в мене там 2 години у нас був селектор, і нам кажуть: ось це село, оце село залишається без газу. Ми нічого не можемо зробити. Військові нам не дають можливість навіть під'їхати там щось відремонтувати. Я розумію, що там мінус 20 було один день, а люди залишаються без газу. І якщо я знаю, що в них є буржуйка, якщо я знаю, що в них є балон пропан-бутан, то я розумію, що люди не замерзнуть. Бо, наприклад, в мене був газ у березні, але ми не могли його доставити, ми не могли відремонтувати газопроводи. Тому людям потрібно до цього готуватися. Чи рахували ви вже збитки, яких завдала Росія українській ГТС? І взагалі Нафтогазу? Рахували, рахуємо. У нас спеціальна є методика, встановлена державою. Мова йде вже там при прямі збитки десятки мільярдів гривень. Але головні навіть наші проблеми полягають в тому, що через збитки, завдані нам нашим споживачам, це і населення, і промисловість. Наприклад, дуже сильно знизилися платежі, рівень оплати за спожитий газ. Тобто ми розуміємо, наскільки складно всій країні. Якщо брати, наприклад, газотранспортну систему, то там, де це магістральні газопроводи, ми знаємо, що росіяни спеціально їх не бомбили, тому що це газопроводи, по яких вони експортують газ в Європу і отримують мільярди доларів за експорт газу. Те ж саме стосується транзитної частини нафтотранспортної системи. Але там, де, наприклад, це газорозподільні мережі, мережі середнього тиску, низького тиску, які йдуть вже в міста, вже йдуть в будинки людей, там, де велися активні бойові дії, вони були іноді спеціально, іноді не спеціально, бо просто були такі, вони бомбардували все, що бачили, і не бачили, просто от накривали там цілі площі. Там, відповідно, дуже високі пошкодження всієї інфраструктури, як газорозподільної, так і, наприклад, там тих же підприємств теплокомуненерго. Ну, а найбільша наша проблема – це те, що росіяни спеціально ракетами з Каспійського моря, з Чорного моря, з території Росії, Білорусі вражали всі об'єкти нафтоприробні, всі нафтобази, нафтопродуктопроводи. Це для нас була величезна проблема. У нас по 30 прильотів є на деякі об'єкти, там в 3-4 рази. Навіть коли вже вони все знищили, ми їдемо, бачимо, воно все точно все знищено, там потрібно відновлювати після війни дуже багато часу. Ми від'їжджаємо, нам кажуть, знову прильот. Наприкінці липня Нафтогаз України вперше не виплатив платежі за єврооблігаціями, оголосив про свій дефолт. Можете сказати, чому взагалі дефолт став можливим, зважаючи на те, що, як заявляла компанія НАК «Нафтогаз», гроші на рахунках були, і ви могли розрахуватися з інвесторами по всім рахункам, які мали на той час? Поясню цю ситуацію, щоб люди просто розуміли. Так сталося, на жаль, що в 2020 році, після декількох років до цього, коли «Нафтогаз» вже став прибутковим. «Нафтогаз» був там чорною дірою до 2014 року, потім якраз там наша команда проводила реформу, зробила «Нафтогаз» прибутковим, і «Нафтогаз» в 2019 році показав рекордні прибутки більше 60 мільярдів гривень. І вся країна вже почала звикати до того, що «Нафтогаз» – це прибуткова компанія. Потім в 2020 році відбуваються зміни в команді. В 2020 році «Нафтогаз» стає збитковим. Показує 19 мільярдів збитків. Потім в 2021 році президент змінює керівництво «Нафтогазу», призначає мене. Я повертаюся в «Нафтогаз», я якраз пішов в 2020 році. Я повертаюся в «Нафтогаз» в 2021 році, і в 2021 році ми знову робимо «Нафтогаз» прибутковим. «Нафтогаз» стає прибутковим 12 мільярдів гривень по результатах року. І збільшуємо платежі в бюджет, і видобуток починає збільшувати, ми покращуємо роботу. І ми дійсно заходили в цей рік з дуже таким позитивними темпами, тенденціями розвитку «Нафтогазу». Але втрапляється повномасштабна війна. Знову ж таки, ті реформи, які ми робили, позитивні зміни у 2021 році, вони дають нам можливість допомагати країні бути стійкою людям під час війни. Але війна – це війна.
Тому, відповідно, ми з розумінням поставилися до ситуації, коли уряд, не дивлячись на те, що компанія була прибуткова, що компанія мала гроші на рахунках, бо ми акумулювали ці кошти для виплати за єврооблігаціями. Ну, це в нас договір кредитний, ми розуміли, що ми маємо виплачувати, ми підготували ці кошти, щоб виплачувати. Це при тому, що ми, знову ж таки, і збільшили платежі в бюджет, і людям допомагали, і енергетикам допомагали. Але держава прийняла рішення реструктуризувати всю заборгованість державну перед міжнародними кредиторами, як так званий суверенний борг, так і державні компанії. Тобто це рішення, яке прийняла держава. Держава сказала, складно, війна, ми не можемо в такий час виплачувати гроші кредиторам. І тому вони прийняли рішення, держава прийняла рішення, ці гроші, які «Нафтогаз» мав, не виплачувати кредиторам. І замість цього запропонувати кредиторам так звану реструктуризацію, тобто відсрочити погашення цього боргу. Знов таки, і там два рази ми це пробували робити, і перший, і другий раз все визначала держава, уряд. Це не «Нафтогаз» визначав, бо іноді спекулюють, ось «Нафтогаз» зробив щось так, щось не так, «Нафтогаз» там особливо нічого не робив. Це уряд прийняв рішення, ми розуміємо це рішення. Уряд прийняв рішення і сказав, ось ви просто маєте піти до кредиторів і сказати, що уряд прийняв таке рішення реструктуризувати заборгованість. Втім, і в кінці липня, і на початку серпня інвестори не погодились реструктуризувати цього ці виплати. Так. А чому вони не влаштовують умови чи щось інше? Так, дійсно було дві спроби. Тобто перша спроба, ми прийшли, сказали, ось уряд хоче реструктуризувати, відмовилися кредитори. Другий раз ми прийшли, в нас є три випуски єврооблігацій з погашенням в 22-му році, 24-му, 26-му. Уряд на другий раз трохи змінив умови, але реакція була різною кредиторів. По 22-му року і по 26-му року навіть ще менше людей погодилося на структуризацію кредиторів. Так. Тобто ситуація була ще гіршою. По 24-му року навпаки погодилися на структуризацію і нам вдалося реструктуризувати, тобто відсрочити виплати. Пов'язано з різними факторами, знову ж таки, уряд визначав умови, уряду краще видно, чому такі умови першого разу було, другого разу, що вони змінювали і навіщо. Це на користь не пішло. Інвестори не погоджуються на ті умови, які пропонує уряд. Ні, ну це допомогло уряду реструктуризувати заборгованість суверенно. І знову ж таки, це потрібно все сприймати в контексті реструктуризації не «Нафтогазу», а урядової цієї історії реструктуризації державного боргу. Це допомогло уряду реструктуризувати заборгованість суверенно. Можливо, вони і без цього би реструктуризували. Можливо, не реструктуризували б. Мені складно судити. Але уряд прийняв таке рішення. Заборгованістю тепер? Слушне питання, але уряд, приймаючи таке рішення, він брав на себе і відповідальність за, ну, за таку ситуацію з «Нафтогазом». Але, знову ж таки, ми розуміємо, наскільки складно уряду в такій ситуації. В уряду потрібно збалансовувати фінансові проблеми всієї країни, і вони дивляться не тільки на «Нафтогаз», а вони дивляться на всю ситуацію, зокрема і з усім зовнішнім боргом держави. А скільки разів ще будете пробувати відтермінувати виплати, домовлятися з інвесторами? Знову ж таки, це рішення уряду, я не можу за тобто уряд приймати це рішення. Зараз цим не займається «Нафтогаз», цим займається тільки уряд за посередництвом «Нафтогазу», грубо кажучи. Ну, ми технічно займаємося, тобто ми беремо участь і переконуємо інвесторів, і, наприклад, той же успішний досвід з реструктуризацією облігацій з погашенням в 2024 році, я особисто брав там участь у всіх в зустрічах з кредиторами і пояснював їм, чому потрібно це зробити. Тобто ми беремо разом, є представник Міністерства фінансів, є представник «Нафтогазу», іноді ще інші представники держави. І ось ми всі разом переконуємо кредиторів реструктуризувати заборгованість. Але, знову ж таки, умови, процес, все визначає уряд. Як би ви зараз оцінили стосунки «Нафтогазу» і уряду України, зважаючи на ось ту постанову, якою робота НАК «Нафтогаз» була визнана незадовільною? Ну, зараз не до з'ясування стосунків. Мені сказали, що це непорозуміння. Нехай це буде на совісті тих, хто приймав таке рішення. Знову ж таки, зараз війна, не до з'ясування стосунків. Ми працюємо, у нас нормальні робочі стосунки з урядом. Ми розуміємо, що в нас одна країна на всіх. Ми розуміємо, що ми в одному човні. У кожного дуже важлива роль.
І від нашої спільної роботи, без будь-яких суперечок, залежить, наскільки швидко ми переможемо нашого спільного ворога, в даному випадку фашистську Росію. Бажаю нам всім у цьому успіхів і вдачі, і перемоги найближчим часом. Дякую вам, пане Юрію, за цю розмову.